але що на передовій стріляють, від цього московська агресія нікуди не дінеться. Від цього постріли нікуди не пропадуть. А навпаки, московські окупанти будуть активнішими, будуть займати наші позиції, і вони будуть щобільше намагатися вбивати українців, завойовуючи свої власні інтереси. До речі, той наступ московських найманців, який відбувся 18 лютого, є страшним, але ще одним підтвердженням того, що якщо нашим військовим забороняють стріляти у відповідь, якщо наших військових заставляють відводити війська, якщо до наших військових президент має нагоду настільки некоректно і зі зневагою звертатися, це все спричиняє те, що зростає кількість вбитих, кількість поранених, що захоплюють наші позиції, а Путін тільки насміхається над Україною і українцями. І також те, що я сьогодні хотіла би ще заявити, що ми спостерігаємо, що, виявляється, найстрашнішими терористами в державі є я і Маруся Звіробій, а усі ті, хто, зокрема, безпосередньо, доведено розстрілювали майданівців, їх відпускають, з них знімають вину, а так само це керівниця ДБР заявляє, по суті, що має бути перегляд справ Майдану. І, по суті, 20-го числа в річницю обстрілів на Майдані нам анонсували репресії проти майданівців. Я особисто вважаю, що в державі відбувається переворот. Переворот в плані того, що Путін намагається дискредитувати українців, дискредитувати нашу боротьбу, знищити нашу віру в те, що право і справедливість може перемагати, десакралізувати, деморалізувати, дискредитувати армію і усіх захисників. І сьогодні тому наше завдання, якщо ми хочемо зберегти свою українську державу, сьогодні мають говорити військові і констатувати те, що відбувається на передовій. Правду, до речі, можна просто повторювати зводки операції об'єднаних сил прес-служби, там є вся інформація, кому цікаво. Сьогодні мають говорити юристи, тому що те, що відбувається в нашій державі, особливо з політичними репресіями, з переслідуваннями ветеранів, волонтерів, військовослужбовців, журналістів, це не має нічого спільного з юридичною і правовою площиною. Мають сьогодні говорити журналісти, тому що сьогодні кожному свідомому журналісту так само хочуть закрити рота, уже погрожуючи законопроектом про дезінформацію, за яким пропонується навіть на 15 років садити тих журналістів, чия позиція не згідна з позицією влади. І сьогодні усі люди, яким не байдуже те, що є в Україні, які хочуть зберегти оті пориви, з якими ми вийшли, зокрема, на Майдан і ці 5 років боролися за Україну, ми маємо боротися і бути єдиними, триматися разом і казати правду. І останнє наголошу, сьогодні влада чого найбільше боїться – це слова і правди. І це сьогодні наша основна зброя. І зброя, якою можна доносити інформацію, позицію до широких мас, а значить перемагати. Сьогодні вас викликали до ДБР для того, аби вручити підозру чи на допит? Ну, якщо ви слідкували за подіями, то підозру мені було вручено раніше, сьогодні у мене допит. Чи можна назвати це натиском на свободу слова, власне, і переслідування як вас, так і інших журналістів, наприклад, за такі висловлювання? В принципі, це ж нічого поганого ви не сказали. Не в плані того, що я нічого поганого не сказала. Я сказала правду, яка підтверджується щоденними зводками прес-служби операції об'єднаних сил. На передовій стріляють, на передовій розриваються гранати, на передову небезпечно приїжджати в білій чи голубенькій сорочці. Якщо ми ще раз нагадаю, що спочатку 20-го року дуже активізувалися снайпери. А як тільки ти виділяєшся на фоні, це значить ворожі снайпери спрацьовують. І в мене, до речі, сьогодні величезні запитання до Служби безпеки президента. Хто його пустив у такій яскравій сорочці на передову 26 жовтня? І так, я однозначно це вважаю політичними переслідуваннями, натиском на свободу слова. Свобода слова є гарантована кожному громадянину України 34-ю статтею Конституції України і 10-ю статтею Європейської конвенції з прав людини. Кожна людина має право на свободу слова, на свободу думки і на свободу висловлення своєї позиції. Чи якось контактував з вами потім Володимир Зеленський? Що зараз ви спілкуєтеся з Марусею Звіробій? Як зараз в неї справи? І що зараз з її справою відбувається? Маруся Звіробій так само контактує все, що відбувається, і так само бореться проти
режиму переслідування тих, хто говорить правду. Але от щодо пана Зеленського, ви знаєте, він так і не наважився зустрітися зі мною, наскільки я розумію, і з Марусею Звіробій, він не наважився зустрітися. І тому сьогодні завдяки вам я ще раз звертаюся до президента Зеленського. Якщо його настільки зачепили мої і Марусині слова від 26 жовтня 2019 року, я запрошую на відкриту зустріч з усією пресою, щоб ми з вами перед камерами проговорили те, що відбулося, і щоб ми з Марусею змогли пояснити, чому так небезпечно дивитися в очі Путіну і бачити там любов, чому так небезпечно не довіряти розвідці, чому так небезпечно ігнорувати обстріли на передовій. Спасибі вам величезне. Дякую. Будемо чекати вас тоді. Дякую.